Не перший рік на Закарпатті розвивають туризм. Проте вирішити проблему вбиралень, а точніше їхньої відсутності, не вдається ніяк. Природні потреби відвідувач краю справляє там, де є можливість. За кордоном, наприклад, в сусідній Угорщині все просто. Кожні кілька кілометрів є зупинка, де можна сходити в туалет, помити руки і трохи відпочити від дороги. Зазвичай ці вбиральні безкоштовні. На території ж Євросоюзу є великі комплекси, де туалети платні. Проте чек, який видає автомат, можна використати як знижку у магазині в цьому ж закладі. На Закарпатті ж максимум можна скористатися вбиральнею на автозаправній станції. І те проблематично, якщо в автобусі 50 осіб, а кабінка лише одна. На регіональних трасах немає практично жодної передбаченої для санітарної зупинки вбиральні. Як керівники груп та екскурсоводи виходять з ситуації? Деколи просимо терпіти, деколи домовляємося з працівниками в ресторанах чи на заправках, щоб пустили групу. Це простіше, коли у тебе маленька група, до 8-20 чоловік, ну і значно проблематичніше, ніж коли у тебе великий автобус, 40-50 людей. І можна навіть зрозуміти працівників на тих же закладах громадського харчування чи заправках, не кожен готовий дати своє навантаження на свій заклад у вигляді такої великої кількості людей. Тож не дивно, що туристи самі облаштовують собі туалети, де заманеться. Одним із найпопулярніших місць, яке туристи облюбували собі як санітарну зону, є Воловецький перевал. Воловецький перевал. Там побудували, були теж туалет, який дуже удачно поламали, а потім спалили. Там туалет можна поставити, я кажу, за 1-2 дня. Там продають сувеніри, є кіоски. От тих продавців зобов'язати поставити там туалет. Якщо вони кажуть, не мають то робити, значить магазина не має бути завтра там. Якщо вони кажуть, що вони платять налоги, куди ті налоги йдуть, я не знаю. І це не єдине місце, де ліву сторону використовують під туалет, а праву – під фотозону. Адже звідси відкривається чудова панорама на Воловець. Екскурсоводи кажуть, таких місць багато. То же саме питання, якщо поїхати під Боржавські полонини, де зупиняються великі автобуси. Там з усім немає ні одного туалета, зато кіосків, сувенірів, всякої, що треба, не треба, продають. Якщо коснутися Синівірського озера, то саме боляче місто нашого Закарпаття. Там у подножжя немає ні одного туалета. Приходять автобусами, доїжджають, перше все всі питають, де сходити в туалет. Туалета нема. Нещодавно на Синевирському перевалі відкрили вбиральню. Вхід зробили платним – 5 гривень. Не дивлячись на ціну, спеціалісти туристичного супроводу все ж таки зітхнули з полегшенням. Нарешті можна буде туристам і в туалет сходити по-людськи, і руки помити. Однак працює він не завжди. Ну що ж, туалет є, скористатися ним не можна. 15:46 на годиннику, нікого немає, відповідно, зайти туди не можна. Таких зупинок, звичайно, діючих. У нашому регіоні на трасах треба з десяток. Однак вирішувати цю проблему в районах з невідомих причин не поспішають. Так само, до речі, і у великих містах. Ужгород та Мукачево туристично розкручені, проте знайти, бодай, одну вбиральню у центрі цих населених пунктів проблематично або й нереально. Василь Бабіля працює в туризмі більше 40 років. Каже, що пам'ятає, у центральній частині Мукачева колись було як мінімум 3 громадські туалети. На вулиці, то, що тепер називається Ілона Зріні Карла Марса, на углу, зразу туалет тут був. Були і за кінотеатром «Перемога», я маю в виду в центральній частині, якщо в місті взяти, тут туалети було набагато більше їх. Біля Римо-католицької церкви ззаді, там теж був туалет. В Ужгороді ситуація така сама. Зі слів екскурсоводів, туристи з країн пострадянського простору більш з порозумінням ставляться до відсутності вбиралень. Однак і вони вже стають вимогливішими. А от умовним угорцям чи австрійцям пояснити, що вони не можуть скористатися туалетом, бо його нема, дуже важко. Наші люди в більшості випадків це все прекрасно розуміють, а от для іноземців в деякій мірі це дико. Наприклад, ті ж самі чехи чи німці, які приїжджають до Закарпаття, деякі теж розуміють, що вони приїхали все-таки не до своєї країни. Але для більшості все-таки це дивиться трошки дико. Вони вже звикли до іншого сервісу і до іншого ставлення до туристів і з боку всіх, хто тут працює у будь-якій сфері.
Не менш дико туристи реагують на платні туалети на туристичних об'єктах, де є плата за вхід. Наші закарпатські замки – тут лідери за скаргами відвідувачів. Віддавши трохи менше 50 гривень за вхід, людині важко зрозуміти, за що від неї ще просять гроші. Проте вирішувати ці питання мають не екскурсоводи, а влада, до якої представники цієї сфери зверталися неодноразово. Скільки разів я виступав? І вже в обласній раді, так як я адміністрації Скорсоводи в Закарпатті, де не піднімав питання, просто не чують. Гроші заліпили очі, а це просто, як кажуть, невигодно, і то просто ніхто не звертає увагу. В принципі, звертаються, ну, але як завжди у нашому бюрократичному апараті це все губиться серед інших ідей і пропозицій, так як видатки зазвичай йдуть на трошки інше. До речі, представники туристичного супроводу не лише звертаються до влади, а й пропонують реальні шляхи вирішення проблем відсутності убиралень та платних туалетів на культурних об'єктах. У нас є політика відкриття туринфоцентрів, можна ж забезпечити хоча б повсякчасне функціонування платної вбиральні на Синеверському перевалі. Такої вбиральні не вбирало десь, не бракувало б десь на Воловецькому перевалі і біля зупинки або в Соймах, або в Киличні, де є джерела мінеральної води, плюс це можна все доповнювати і якимось сувенірним магазинчиком, який там і так є, і якоюсь кафешечкою з кавою чи іншим напоями, щоб це була не грубо санітарна зупинка. Хочеться додати, що проблема відсутності туалетів не лише туристична. Так, безумовно, це псує імідж краю в очах відвідувачів, проте торкається і кожного жителя регіону. Антисанітарія, яка панує на самовільно облаштованих туалетах, може неабияк зашкодити здоров'ю. Тож необхідність є, залишилося зрозуміти і реалізувати.